У Кліщіївці на Донеччині військові розгорнули український прапор. Звільнення заступників міністра оборони Умєрова. Про що Зеленський буде говорити на Генеральній асамблеї ООН та на зустрічі із Байденом. Починаємо новий тиждень із дайджестом. Несеться про головні події за день. Почнемо з того, що повідомляли на вихідних. Українські військові звільнили Кліщіївку на Донеччині. Це село має вигідну позицію. Воно розташоване на пагорбі за 7 кілометрів Бахмут, і він увесь як на долоні. Бої за Кліщіївку почались у листопаді минулого року. Відео зі стягами посеред Кліщіївки опублікували військові 80-ї десантно-штурмової бригади, 5-ї штурмової, а також бригади «Лють». Виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Суспільному звільнення Кліщіївки підтвердили в прес-службі Східного угруповування військ ЗСУ. Додали, це просування створило для наших військових плацдарм, який дозволить продовжувати розвивати наступальні дії та наносити більш точні та глибші вогневі удари з використанням різних артилерійських систем. Також у тому районі йде протистояння зараз за залізницю. Це важлива ділянка для росіян, бо це фактично забезпечення логістики. Коли ми записували цей випуск «Несеться», командувач сухопутних військ Сирський повідомив, що Збройні сили України пробили лінію оборони військ РФ у районі Бахмута. За його словами, у боях на бахмутському напрямку повністю втратили боєздатність одні з найбільш підготовлених частин РФ. 72-га окрема мотострілецька бригада, 31-ша та 83-ття окремі десантно-штурмові бригади. Пройшло півтора тижні від дня, коли призначили нового міністра оборони. Ним став Рустем Умєров, замінивши Олексія Резнікова. І от сьогодні з відомства Кабмін звільнив 6 заступників міністра. Серед них – Ганна Маляр, яка займалася комунікаціями. Її ви можете пам'ятати по нашому попередньому відео. Вона написала про звільнення Андріївки до того, як військові підтвердили це. Також звільнили державного секретаря міністерства. Своє звільнення Суспільному вже прокоментував екс-заступник Денис Шарапов. У Міноборони він відповідав за роботу Агенції оборонних закупівель. Шарапов каже, що це вже традиція – щоразу з колегами писати заяву на звільнення через зміну міністра. Кожен рік 31 декабря ми з мужиками ходимо в баню. Кожен раз ми з моїми колегами, заместителями міністра, при зміні міністра пишемо заявлення про звільнення. Є така традиція у нас в нашій політичній системі. Каже, переобратись на посаду йому не пропонували. А от Павлюка не звільнили, тому що він виконує обов'язки міністра, поки Умєров на Рамштайні. Також є ймовірність, що кілька заступників таки повернуться на посади. Але це точно не стосується Ганни Маляр, каже наше джерело, близьке до керівництва міністерства. На своїй посаді залишився лише перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він організовував оборону Києва та області. Звільнення заступників – це зазвичай просто процедура, яка є у законодавстві. Якщо звільняється міністр, то разом з ним у відставку подають усі його заступники. Але у випадку Умєрова ці звільнення – не автоматична опція, прокоментувала його речниця. Сам міністр оборони написав пост у Фейсбуці про те, що міністерство почали перезавантажувати. Сьогодні розпочалася Генасамблея ООН. Очікується, що основними темами на цьому тижні стануть війна в Україні та зміни в кліматі. Також будуть обговорювати зростання на світовій арені впливу Китаю. І світові лідери будуть думати, як протистояти глобальній кризі. Коротко про те, за чим стежити. Генасамблея працюватиме тиждень до 26 вересня. Президент Зеленський теж має взяти участь в події. Його виступ запланований на завтра, і ми будемо його транслювати, тож обов'язково стежте за стрімами каналу. Очікують, що Зеленський буде говорити про формулу миру, спецтрибунал та компенсації за втрати від війни. Наша знімальна група зараз перебуває у Нью-Йорку. Мою колегу Олену Куренкову ви знаєте, вона на цьому каналі пояснює міжнародні події та теми, тож оперативно будемо отримувати новини з Генасамблеї ООН. А що очікують від Байдена?
Речник Білого Дому заявив, що президент штатів говоритиме про розширення складу Радбезу ООН, додавши право голосу Німеччині, Індії та Японії. Ймовірно, ще Бразилії та ПАР, повідомляє The Telegraph. Таку заяву обґрунтовують тим, що потрібно послабити вплив Росії та Китаю. Втім, Кірбі додає, Байден запропонує не давати їм право вето, яке, зокрема, має Росія та Китай. Як це блокує роботу ООН, ми пояснювали тут, тому я не зупинятимусь на цьому. Повертаючись до Зеленського, після виступу на Генасамблеї ООН він має відвідати Білий Дім та Конгрес. Радник з нацбезпеки США Джейк Саліван заявив, що президент Джо Байден зустрінеться із Зеленським 21 вересня у Вашингтоні, у Білому домі. І у виступі в Генеральній асамблеї ООН і на зустрічі з президентом Джо Байденом Зеленський також буде наполягати про необхідність швидкої перемоги України над Росією і проситиме більше зброї. Про це сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю CNN. Що ж, ми будемо слідкувати за заявами. І продовжимо тему бойових БПЛА, але вже у Болгарії. Таку знахідку у вигляді уламків безпілотника знайшли вчора на Чорноморському узбережжі біля селищної пристані Тюленового. Разом із літальним апаратом був і боєприпас. В Міністерстві оборони країни заявили, що до дрона була прикріплена міна 82-го калібру. Її підірвала спецгрупа. Ми знаємо, що Росія бомбить українські порти, які знаходяться всього в декількох сотнях метрів від території Румунії. Є випадки падіння уламків безпілотників та інших боєприпасів на території Румунії. У нас немає підстав думати, що ця війна обійде нас. Так, для Болгарії є ризики. Яким чином дрон опинився на болгарському березі, чи впав з повітря, чи його змило течією, поки невідомо. І поки що болгари утримуються від коментарів, кому ж належить безпілотник. Але треба зазначити, що Болгарія майже 20 років є членом НАТО. Поки це вся інформація на зараз. Тиждень обіцяє бути насичений новинами, а поки пишіть в коментарях ваші думки щодо сьогоднішніх новин.